Я бачу, що ви дійсно живете зараз подіями в Україні. Я вам вдячна за те, що ви, хоча й так далеко від України, але настільки згуртовані. Я знаю про ваші акції, про велопробіг минулого року в вишиванках. Це я б хотіла це побачити. Мені здається, це було цікаво. За те, що ви продовжуєте бути голосом України так далеко від неї. Це дуже дійсно важливо. Кожен із нас зараз на будь-якому місці – це голос України, а ви також є послами України всім.